Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильну біль. Горить вогонь від самого початку, згорає все – образи, гордість, гнів. Виходить все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі, що так ретельно довго маскували. Виходить все, що в нас було на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє, щоб чистими всім серцем ми були, хоч і душа про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли. Для кожного ця піч буває різна. Комусь хвороба, наче темна ніч. Комусь в лице проблеми віють грізно. Комусь від втрати у душі горлить. Буває й так, що інша переплавка когось спіткає у його житті. Комусь Господь, як піч, дає багатство, щоб показати, що в душі на дні. Щоб показати, ким ми є насправді і що у нас лежить на глибині. Чи будемо ми по істині багаті багатством вічним тим, що у Христі? Порою Бог і бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що у душі давно ховали, щоб вийшло те, чого й не знали ми. Для когось переплавка – це є тиша, коли, здається, навіть Бог мовчить, коли, здається, що Господь залишив, коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка, та результат для кожного один. Цей результат – це змінений характер, щоб в нас відображався Божий Син. І щоб це не було, це дуже тяжко, коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два. І це не місяць. Господь нас плавить і чистить у вогні. Та є у Бога кожному з нас місце. У себе на святковому столі. Просім у Бога сили не здаватись. Вогні – лише те, що зайвим є, згорить. Вогні від пут ми будемо звільнятись. Від того, що додолу нас гнітить. Усе пройде, і ми його прославим. За те, що він вогні нас переплавив. Хай Бог дасть сили все це пережить, щоб його образ нам відобразить. Можливо, нам залишилась лише мить. Нехай нас Бог усіх благословить. Слава Богу!